дивіться нас, підтримуйте нас, коментуйте, буде цікаво. Так, наступне питання в нас, веселе питання, це така рубрика, знаєте, буде в нас на стрімі така рубрика, весела рубрика, тому що наші політики перед місцевими виборами, я буду, ну, я впевнений, що вони нас будуть радувати саме веселою рубрикою. Зараз ви поки що побачите відео, в першу чергу, а потім ми це все разом з вами обсудимо. Дивіться відео. Бо в мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ, чи порушую я карантинне обмеження. Побачили відео, ви всі бачили відомого, дуже говорливого такого мера Києва, пана Кличка. Він багато робить ляпів, і це один з його коронних. Потім після цього відео, де він там сказав слово замість після, він сказав після, і не міг вигороти сенсаційність. Так. Потім він зробив такий, ну, якби, камбек, типу, записав, що він може вигорити. Ну, як на мене, знаєте, перед місцевими виборами це теж звернення уваги на себе. Але, ну, якщо ти вже політик, ти претендуєш на такі серйозні ролі, ти керуєш столицею нашої прекрасної України, і ти вже практично вивчив українську мову і постійно тупиш, ну, ти перестань тупити. Ну, переходь вже в інший ранг. Ну, це вже, ну, не дасть тобі того електорату. Вже на вулиці з тебе посміються, але це вже не дасть тої популярності. Ти і так популярний, ти боксер, великий боксер. Ну, чого ти думаєш? Да навчись говорити українською, гарною українською мовою. Всі роблять помилки, ну, але не такі смішні. Не такі смішні. І тим більше він це говорив на брифінгу по боротьбі з коронавірусом. Ну, знаєте, це сміх і все. Дивіться нас, підтримуйте нас, коментуйте, буде цікаво.